Доброго дня. Сьогодні на засіданні уряду було ухвалено цілу низку важливих рішень, які, в принципі, на початку засідання прокомунікував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Хотів би зупинитися на одному, яке важливе для галузі державного управління – це зміни до чинного регламенту Кабінету міністрів України. Ми розробляємо нову редакцію регламенту, яку хочемо погодити з усіма зацікавленими структурами, в першу чергу з нашими європейськими партнерами, щоб вона відповідала вимогам Сігма, але ми не можемо зупинятися і не враховувати вимоги часу. Зокрема, ми внесли важливі зміни, які стосуються взаємодії з Верховною Радою, налагодження прозорості процесу взаємодії міністерств та інших центральних органів центральних органів виконавчої влади з комітетами Верховної Ради, із Верховної Ради як державної інституції, яка проводить законодавчу діяльність. І ухвалення таких змін дозволить фактично вивести це в прозору площину, а нам моніторити ситуацію із співпрацею профільних комітетів із міністерствами та, зокрема, участі представників уряду у засіданнях комітету та реагування народних депутатів на потреби, які є зараз. Це коротко все, готові відповідати на запитання. Дякую. Маємо два запитання від журналістів. З вашою участю було проведено декілька нарад щодо вирішення проблемних питань Чемпіонату Європи 2012 з футболу. Які саме питання там розглядались та яка доля цих рішень? Ну, насправді це дуже важливе доручення, яке було озвучено на засіданні уряду. В нас залишилося не введене в експлуатацію ціла низка об'єктів як інфраструктури, так і спортивних. Зокрема, це певні черги таких важливих спортивних споруд, як НСК Олімпійський, арена Львів. Це частина декількох аеропортів, це, зокрема, в тому числі і Борисполя. Це, на жаль, і проблема з об'єктами, які залишилися на тимчасово окупованій території, яка зараз не контролюється українською державою, де в тому числі є боргові зобов'язання, а також цілою низкою об'єктів, які були розпочаті в будівництві і не введені в експлуатацію, оскільки перебували на правах резервних полів тощо, місць для проведення прес-заходів, зон гостинності, які так само потребують введення в експлуатацію. Зокрема, це стадіон Львівського державного університету фізичної культури з Київ, а також ціла низка об'єктів Києва, в тому числі частина мистецького арсеналу. Ми проводимо планову роботу в цьому напрямку, дуже велику роботу виконує Фінінпро, це спеціальна державна агенція, яка опікується фінансуванням інфраструктурних проєктів України, які колись називалися агенція з проведення Євро-2012. Ми запропонували цілу низку заходів, зробили, що називається, засилку на зацікавлені структури. В нас є певні непорозуміння із Міністерством фінансів, тому що позиція фінансистів завжди буває консервативною. Ми проводимо 29 липня таку інтегруючу нараду на рівні керівництва зацікавлених установ. І я маю надію, що ми все-таки вийдемо на рішення для того, щоб провести дофінансування об'єктів, які можуть бути введені в експлуатацію, а також вирішення проблем із заборгованістю, яка вже є неоспорною, тобто вирішена в суді як така, яка має бути стягнена на користь тих чи інших суб'єктів. Дякую. І наступне запитання. Нещодавно Верховна Рада України проголосувала за легалізацію ігрового бізнесу, частина коштів від якого буде спрямована на соціальні потреби держави. Куди саме підуть ці кошти та яка процедура їх використання? Насправді, дійсно, народні депутати проголосували такий законопроект. 28 липня голова Верховної Ради пан Разумков підписав цей законопроект та скерував його на розгляд президенту України Володимиру Зеленському. В цьому законопроекті визначена важлива функція для Кабінету міністрів України, власне, розробити декілька підзаконних актів. Одним з таким є це, власне, положення про комісію, яка буде опікуватися гральним бізнесом, а другий момент – це, власне, використання коштів у спеціально створеному фонді, які будуть витрачатись на питання культури, охорони здоров'я, спорту тощо. За проханням народних депутатів, за проханням
сфери зацікавленості цього. Ми провели 28 липня першу установчу нараду. Як тільки буде закон підписаний, ми створимо відповідну робочу групу і будемо готувати необхідні документи, а їх декілька, напевно, декілька десятків буде підзаконних актів різного спрямування, тому що в тому числі в цьому законі передбачається окремий порядок функціонування декількох видів спорту, таким як є спортивний покер, більярд, боулінг тощо. Тобто Міністерство молоді і спорту має розробити цілу низку підзаконних актів щодо їхнього функціонування. А також окремо буде регульовано, напевно, питання лотерей, букмекерської діяльності тощо.